Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Американський військовий літак розбився над Середземним морем. Поки про долю екіпажу не відомо нічого причини інциденту, що стався під час навчання, наразі з'ясовуються. У той же час, за даними телеграм-каналів, літак збили сили російських союзників і за переносного ПЗРК. США буде у відповіді діяти більше жорсткіше. Одразу після цього сполучені штати перекинули есмінець Юаса Синідзе на уходу в чорним. Море наталі повідомлень про підготовку нового наступу російських окупаційних військ в Україні. Цей корабель оснащений ракетами і йдеться в повідомленні 6-го флоту США. У повідомленні вказується, що у певний час корабель, що входить в ударну групу авіаностя Джорджа, а баша простоїть біля босфору, а пізніше попрямує в порт на військово-морській базі Гельджук. Командувач ударної групи контрадмірал Деніс Велес заявив, що метою місії американського флоту Ото в Середземноморському регіоні тісна робота з партнерами по НАТО. Він додав, що Карапель готовий стримувати супротивника та захистити союзників по НАТО. Юсесанід Нідзе має 96 пускових установок для томагавк, які можуть бути обладнані як звичайною, так і термоядерною бойовою частиною. Відомо, що ракети томагавка здатні знищувати цілі на відстані до 1300 тисячі кілометрів. Також відомо, що Крим знаходиться на відстані понад 500 кілометрів. А президентська резиденція Володимира Путіна у. В місті Сочі у районі 930 кілометрів. Водночас російське місто Ростов на Дону майже на відстані 1100 кілометрів. Спільні операції Туреччини з ВМС США у Середземному морі посилюють потужність північно-атлантичного союзу та підвищують оперативну сумісність. Середземне море є важливим водним шляхом для морської торгівлі та стабільності по всій Європі. ВМС США регулярно діють у цьому регіоні у тісній координації з нашими регіональними союзниками та партнерами. Цитує Змі повідомлення флоту до зустрічі. Друзі ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.